Я, Барабаш Віталій Олександрович, і позивний Беня. Наслідок важкого поранення, контузії та тяжких захворювань мені важко говорити, тому мою промову за мене скаже мій побратим від імені усіх євреїв та українців, які знаходяться разом зі мною тут. Всім мирного неба над головою. З цих слів почну своє звернення до прем'єр-міністра Нафталі Беннет, Ксенету, громадськості Ізраїлю, журналістів, синагоги міста Кривий Ріг, Бейнст, Штерн, Шульман, Равіну Лерон Едері, та сподіваюся, що мене також почують Юлій Йоель Едельштейн, Юлія Маліновська, Євгеній Сова, Алекс Кушнір, як ті, хто має ближче відношення до України, так само, як і я. Тут, в українському Маріуполі, у тих завалах, що залишились від Азовсталі, знаходяться євреї, такі, як я, такі, як ви. Ми з вами пам'ятаємо, як від геноциду потерпали наші українські пращури з боку Сталіна та єврейські пращури з боку Гітлера. Сьогодні вже наші спільні коріння настигла нова трагедія, яка об'єднує та відновлює зусилля двох минулих диктаторів у лиці Путіна. Я звертаюсь від імені всіх євреїв, що знаходяться сьогодні у оточенні на руїнах Азовсталі. Я поранений та маю змогу записати це відео. Інші прямо зараз знаходяться на бойових позиціях та захищають кожен клаптик землі, яку український народ розділив колись з нашими предками. Росіяни вже третій місяць знищують все, що стосується нашого спільного коріння та нашої спільної історії. Увесь час нас об'єднували дві страшні історичні трагедії. Але зараз ми просто зобов'язані боротися, тому що тепер це і наша земля, і наша країна. Україна ніколи не відверталася від євреїв, тому ми вважаємо, що Ізраїль може теж не відвертатися від українського народу, а пліч-опліч стати проти російських загарбників, які принесли нову трагедію. Зараз ми, знаходячись тут, потребуємо допомоги Ізраїлю у виведенні всього військового гарнізону Маріуполя і закликаємо врятувати. У вас, як ні у кого, є для цього могутність. У нас, як ні у кого, є на вас надія. Ми вже вас чекаємо. Ми вже пишемо історію.